Далі у фактах рубрика «Чесні гроші». Сьогодні розповідь про трьох унікальних майстрів, які виготовляють електрогітари. Коштують вони втричі дешевше, ніж західні аналоги. Деякі деталі, звісно, закордонні, але душа рідна, бо роблять з любов'ю. Нині майстри мріють налагодити серійне виробництво і вийти на світовий ринок. Поки ж діляться секретами свого бізнесу. Звук не гірший за Fender чи Gibson, але зроблена київськими, а не американськими майстрами. Автор ідеї Сергій Семенов, музикант з 15-річним стажем. Пристрасть до музики захопила так, що власне гри стало замало. За два роки знайшов однодумців і винайшов власну технологію виробництва. Наша ціль – це стати українським національним производителем гітар. Потому что посещаю каждый год выставки музыкальные за границей, во Франкфурте в частности. Я вижу там представителей разных стран, ближнего зарубежья. Это Польша, это Чехия, это Венгрия, это Болгария. Но украинских представителей там нет. Ця гітара виготовлена з української вільхи та клену. За якістю нічим не поступається західним виробникам. А от коштує не тисячу доларів, а втричі дешевше. Ціна електрогітари – 4-7 тисяч гривень. Це залежить не лише від дерева, а й від начинки інструмента. Чимало деталей Сергій закуповує за кордоном – за долари чи євро. Бо в Україні їх майже не виготовляють через нерентабельність. Делая одну гітару в місяць, либо одну гітару за півгода, невозможно зробити її дешевою, зробити її доступною. Поэтому наша задача – это именно серийное производство. Не делать дорогие гитары, какие-то эксклюзивные. Наша задача – обеспечить украинского гитариста хорошим добротным инструментом за доступную цену. Тут шматок ясеня, вільхи чи клена перетворюють на музику. Окрім Сергія, у команді ще двоє ентузіастів. Андрій відповідає за перший етап роботи, вирізає деку та гриб, фрезерує та шліфує дерево. У Богдана ювелірніший етап – накладає лади, струни і налаштовує звук. Тут гітару підсушують. Інструмент готовий йти до рук віртуоза. Український співак Віктор Павлік – палкий шанувальник гітар. Збирає їх останні 12 років. У його особистій колекції їх понад 30. Він один з перших українських музикантів, хто придбав гітару Сергія Семенова. Каже, для хорошого інструмента не потрібна армія фахівців і надсучасні технології. Потрібен талант. Звук стратокастера. Ну, добрий, якісний звук. Такий, якщо взяти зараз в руки іншу гітару американську, то різниці практично ми не почуємо. Віктор Павлік не відмовиться від світового бренду у своїй колекції. Але українські майстри вже заслужили його довіру і мають усі шанси заслужити її у Європі. Це мій щасливий день, це день моїх надій, я знаю. Звісно, бренд завжди впливає на вибір споживача. Купуєте ви автомобіль, телефон чи музичний інструмент. Тож ця трійка має переконати українського музиканта, інструмент за якістю не гірший від брендових. Сергій та його команда вірять, з часом їхня гітара звучатиме на міжнародній сцені. І, можливо, музиканти Deep Purple або ж Rolling Stones з гордістю казатимуть «Моя гітара made in Ukraine». Наталія Луценко, Максим Позивайло та Максим Флут. Факти ICTV.